що як людина, яка достатньо часто буває в зарубіжних відрядженнях, ми бачимо, яким іншим сьогодні стає «Укрінформ». От я сьогодні тільки повернулася з Галіфакса, де ми були на парламентській асамблеї НАТО, і ще не встиг рапорт якийсь там, знаєте, на сайті НАТО вийти, а на «Укрінформі» вже є про це інформація. Ви просто великі молодці. Ваші зараз зарубіжні корпункти в Брюсселі, в Берліні – це те, чим можна пишатися. Це велика робота вашого колективу. Те, що робить Лана Самохвалова, вона ж Ярослава Міщенка, як нам оголосили при нагородженні, це величезний внесок сьогодні так само в спільну для нас справу отримання Томасу. Ілана, ми тобі дуже дякуємо. Друзі, я маю згадати ще одне дуже важливе ім'я, і мені здається несправедливо, що так само в списку сьогодні нагороджених немає нашого Олега Заденничука. Я пропоную вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання і подякувати нашому колезі за те, що на відміну від дуже багатьох активістів, оптимістів, він не втік від повістки, він пішов по мобілізації. Він захищав Україну. Він також є те ім'я, яке стоїть поряд з найкращими іменами «Укрінформу». Давайте малі тепер список. І це тільки говорить про те, Олеже, ми тобі дякуємо. Ти сьогодні з нами. Це тільки, коли ми згадуємо такі імена, це тільки говорить про те, який правильний у вас колектив. І який він правильний з точки зору професійності, моральності, людськості, людяності. Велика честь належати до вашого колективу. І ви знаєте, от депутатство, воно не назавжди, воно колись завершується. І я мрію, що коли моя депутатська кар'єра завершиться, ви візьмете мене простим кореспондентом в ваш колектив. Для цього мені треба тільки мову трошки підтягти, але я над цим буду працювати. Англійську, французьку і таке інше. Не, на місце Харченка ми, звичайно, претендувати не будемо, бо він на своєму місці, за що ми йому також дуже і дуже дякуємо. Дякую, дорогі мої. І зараз від імені Верховної Ради України я так само маю вручити нагороди, доєднатися до всіх тих теплих слів, які були сказані, будуть сказані, і також сказати, що докладатимемо в команді президента всіх зусиль для того, щоб звільнити Романа, для того, щоб звільнити інших політв'язнів. І я вклоняюся вам, дорогі мої, за те, який внесок ваш колектив робить в дві важливі теми. Тема нашої армії, Донбасу і звільнення політв'язнів. На «Укрінформі» ця інформація завжди перевірена, точна, правдива, іде першою. Тому вас цитують, тому ваш рейтинг сьогодні зростає, тому ви конкурентні, тому ви найкращі. Дякую.